Вітаємо з України. Новини на відкритому. У студії для вас працює Валерія Майна. 40-та доба війни в Україні розпочалася з обстрілів Миколаєва та Одеси. Росія продовжує нести смерть та руйнування. Не знаємо, скільки часу нам знадобиться, аби відновити наші міста, дороги, звести будинки та очистити вулиці. Проте, поки ми об'єднані любов'ю до людей та батьківщини, ми непереможні. Проте, як щодня, ми наближаємо перемогу України. Далі у випуску. Дніпропетровщина під контролем Збройних сил України та тероборони. Ворожих військ на території немає. Ситуація стабільна, говорить у штабі оборони області. Хоча вихідні були тривожними. В області лунали непоодинокі сирени, а деякі населені пункти зазнали ракетних ударів. Зокрема, в ніч проти суботи у Дніпрі ракети влучили в інфраструктурний об'єкт, який зазнав серйозних руйнувань. Двоє людей отримали поранення. Водночас у Кривому Розі ракета окупантів втрапила в автозаправку. Обійшлося без постраждалих. А по обіді в суботу ворог обстріляв Павлоградський район. Одна ракета влучила в залізницю. Пошкоджено колії та контактні мережі. Вибухнули також вагони. Друга ракета втрапила на відкриту місцевість. А сьогодні вночі окупанти обстріляли фосфорними снарядами кілька сіл на кордоні з Херсонщиною. На щастя, ніхто не постраждав. Ніч пройшла майже спокійно. Було одне влучення ракетою на кордонах, на наших, на суміжних. Ніхто не постраждав, все добре, нікуди не влучили. Ми збороли ковід і зборемо цю інфекцію в організмі рашистських. У нас є дуже гарні щеплення «Джевелінг» та «Байрактар». А саме краще щеплення – це наше ЗСУ, яке вилікує їх дуже швидко і назавжди. В обласній прокуратурі наголошують, російські війська цинічно нищать цивільну інфраструктуру України, порушуючи гуманітарне міжнародне право. Тому через обстріли окупантами населених пунктів Дніпропетровщини правоохоронці порушили чергове кримінальне провадження. За даними слідства, Збройні сили країни-агресорки стріляли ракетами, били реактивними системами залпового вогню «Торнадо-С» та «Смерч» з касетними бойовими зарядами. У ході огляду місця подій виявили фрагменти ворожих ракет. Чуєте сигнал тривоги в укриття? Часу, аби сховатись вдосталь, кажуть у Збройних силах України. Наприклад, якщо ракета чи авіація летять з Чорного моря на Київ, то кияни мають більше як годину, щоб дістатись укриття. У дніпрян часу менше, однак теж достатньо. Якщо летить з Білорусі, то на схованку в киян приблизно 20 хвилин. У Дніпра навпаки більше. Виявляють потенційну повітряну загрозу повітряні підрозділи ЗСУ завдяки радарам. Між фіксацією літака або ракети до звуку сирени лічені хвилини або й менше 60 секунд. Та пристрої фіксують не всі повітряні загрози. Важко ідентифікувати ракети, які летять низько і можуть програмувати свій курс. Тож не зволікайте, почули сирену прожогом у сховище. Ляльки, які допомагають відволіктися від війни. Актори Дніпровського театру «Ляльок» грають для маленьких переселенців. Виїзні вистави влаштовують для малечі, яка разом зі своїми батьками вимушена була тікати з Волновахи, Харкова, Лисичанська та інших міст, що обстрілюють російські окупанти. Як ляльки наново вчать посміхатися та вірити в диво? Дивіться далі. Діда, бабу, лисицю. Десятирічна Маша лялькову виставу бачить вперше. Для неї та ще декількох дітей актори Дніпровського театру «Ляльок» грають казку «Лисичка-сестричка» та «Вовк, пані брат». Дай-ну мені, а? Вікторії із синочком вдалося вирватися з Волновахи 5 березня. Мишкові – рік і 10 місяців. Мати розповідає, вони родиною тиждень прожили в холодному підвалі, а через постійні вибухи боялися, що вийти з нього вже не зможуть ніколи. Я дитину неділю кидала кожні півчаса в підвал. Сидимо в підвалі, наприклад, да, їй від нічого робити. Вона считала, скільки вистрілів в течение получаса було, прильотів в нашу сторону. 141. Я не желаю это вообще никому пережить в своей жизни. Это страшно, очень страшно, особенно когда маленькие дети. Я вам передать не могу. Он плачет постоянно. Сейчас мы даем таблетки, нам назначили успокоительные. То есть он перестал у меня говорить вообще. Он много слов говорил. Пані Олена показує фото свого будинку у Волновасі, не стримуючи сліз. Жінка каже, тепер у її оселі окупанти зберігають боєприпаси. Будинок та садочок коло хати обстріляли. Ну, я старалась, як могла, да, ухажувала. Вот это.
Вот он мой дом. Вот этот, я так дорожки фотографировала, как мне понравилось, думаю, как ну, красиво. Вот этого всего нету, окон нету. Они выломали дверь. Выломали дверь. И тут террасу. Вот терраса, вот как бы вот так вот. И там сейчас живу. Тут у меня погреб, там у меня солки полно. Там всего дома полно было. Оказывается, мы хорошо жили, не знали об этом. Что у нас было счастье. Вот. Извините. Она только говорит, я хочу домой. Иногда плачет. Я хочу домой. Ну, объясняем, как можем, что некуда нам. Дома у нас нет. Виставу грають в одному з волонтерських штабів Дніпра. Із підлітками та найменшими дітлахами тут працюють психологи. Волонтери розповідають, для хлопців та дівчат розробили творчу програму, аби ті через гру відволікались від жахіть війни. У нас щоденні заняття з малювання. У нас щоденні заняття з різних практик акторської майстерності. З дітьми грають, з дітьми намагаються створити ну, такі ситуації, в яких вони і подолають свої травми психологічні, і все ж таки там будуть через гру долати оцей стрес. Ляльковий театр приїздить до дітей ледь не щотижня. Актори розповідають, у перші дні діти практично не реагували на спектакль. Та з кожною казкою в них просиналися емоції. Зараз глядачі і посміхаються, і охоче знайомляться з ляльками за лаштунками. Ми розуміємо, що не єдиною виставою це повинно бути, що обов'язково треба мати такий тактильний досвід. Ми допускаємо їх за куліси, за ширму, щоб вони зрозуміли, яке це дивовижне мистецтво театру ляльок. І даємо можливість там сфоткатися або спробувати себе в якості лялькаря. Ми маємо надію, що кожна наша вистава якось буде відігрівати їх душі, їх серця. Привіт! Ольга Величко, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий». Дістали з-під землі. На Дніпропетровщині рятувальники витягли чоловіка з 20-метрової криниці на півметра заповненою водою. Постраждали 80-річний мешканець села Прядівка Дніпровського району. Про те, що чоловік впав у криницю до служби порятунку, повідомила його сусідка. За допомогою мотузки надзвичайники підняли пенсіонера та передали працівникам екстреної медичної допомоги. А потім його доправили до Циричанської лікарні для більш ретельного обстеження. Вогонь загасили, поширенню пожежі завадили. У Дніпрі рятувальники ліквідували займання, що виникло в дачному кооперативі в Самарському районі. Про надзвичайну ситуацію службу порятунку повідомили сусіди. На місце направили чергові відділення двох пожежно-рятувальних частин. По прибуттю вогнеборці встановили, що горить всередині двоповерхового дачного будинку. 12 рятувальників та дві пожежні машини приборкували полум'я приблизно годину. Воно пошкодило домашнє майно на площі 20 квадратних метрів. Загиблих та постраждалих немає. У ДСНС кажуть, завдяки оперативності та небайдужості мешканців кооперативу вогонь загасили і не дали йому повністю знищити житло господарів. Дніпро отримав гуманітарну допомогу від спілки європейських футбольних асоціацій та Угорської федерації футболу. У вантажі від дитячих підгузків до аптечок гуманітарку найближчим часом отримують у найгарячіших точках України. Деталі у наступному сюжеті. 20 тонн гуманітарної допомоги надійшло до Дніпра. Її передали УЄФА разом із Угорською федерацією футболу та Національним олімпійським комітетом. Десятки коробок з одягом, медичними наборами, аптечками, устаткуванням для госпіталів, дитячим харчуванням та засобами гігієни. Це вже не перша фура з допомогою від іноземних партнерів Асоціації футболу України. Наша ціль – це якраз об'єднати гуманітарну допомогу в Україну, а також відправку наших діток, футболістів, спортсменів, просто евакуйованих діток, які зараз потребують уваги від нас до Західної України, потім вже до Європи. Днями цей вантаж направиться до Харкова, Запоріжжя, Києва. Медикаменти до військових госпіталів, частину ліків, теплий одяг та дитячі суміші зможуть отримати люди, які весь цей час ховалися в бомбосховищах. Ніхто не міг ніколи подумати, що Гостомель, Буча і Ірпінь будуть фактично знищені з обличчя землі. І також люди там
дуже страждають. І зараз, слава Богу, що туди вже можна дістатися. І люди поступово будуть мати спроможність вийти з підвалів. То багато діб там сидів. Звичайно, таким людям потрібна допомога, а не тільки гуманітарна, і медична, і психологічна. Дніпро наразі перетворився на гуманітарний хаб. Саме сюди відправляють більшість вантажів з гуманітаркою, які потім доправляють до розбомблених рашистами українських міст. В Українській асоціації футболу кажуть, нині все футбольне товариство згуртувалося, аби якнайшвидше перемогти. Україна зараз об'єднала весь світ, всю Європу, і це ще раз показує, що ми переможемо рашистських агресорів, і перемога буде за Україною. Ольга Величко, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий». І інформація на сам кінець. Нагадуємо, комендантська година триває з 21 до 6. У цей час заборонено перебувати на вулиці та в інших громадських місцях без спеціально виданих перепусток і посвідчень. Якщо людина під час комендантської години на вулиці, охоронці порядку мають право її зупинити, перевірити документи, а також встановити причину порушення комендантської години. Також патруль наділений правом проводити огляд речей, транспортних засобів, багажу та вантажів службових приміщень і житла затриманих. Ми не переможні, бо ми разом. Продовжуємо нищити ворога на всіх фронтах. Все буде Україна!